Вітаю, це новини на телеканалі ЮА Закарпаття. У студії працює ведуча Андріана Курта. Заяви про автономію Закарпаття лідера угорської партії ЮОБІК Томаша Шнайдера порушують Конституцію України. Про це сьогодні сказав заступник голови Закарпатської ОДА Ярослав Галас. Нагадую, угорський політик 7 травня перебував із візитом на Берегівщині, де повідомив про необхідність автономії нашої області. Відеоролик із його виступом з'явився на сторінці Томаша Шнайдера у мережі Facebook. Питання про територіальний устрій – це навіть не може бути жодним предметом обговорення. Тут і немає що коментувати. Якщо хтось вважає, що це питання варто переглядати, то це пряма підстава для Служби безпеки України про заборону в'їзду в Україну. Треба пам'ятати, що ця партія, вона опозиційна, вона не входить у коаліцію в угорському парламенті, і заяви її лідера не можуть сприйматися як офіційна позиція угорського уряду. ЮОБІК вже говорив і про приєднання території Закарпаття до угорської держави, про визнання приєднання Автономної Республіки Крим до Російської Федерації, про участь їхніх представників на виборах ДНР і ЛНР і так далі. Різних таких заяв, які абсолютно не підтримуються угорською державою. Тобто ніяк на них не реагує і угорська держава, ну і водночас в українській державі з точки зору політичної, так само не потрібно реагувати, на це потрібно реагувати відповідні органи. Поліцейські Закарпаття з'ясовують обставини інциденту за участі працівників Міжгірського відділення поліції. Про це сьогодні повідомила речниця Нацполіції в нашій області Інеса Манзолич-Іванова. Нагадую, у мережі інтернет з'явилося відео користувача Івана Савки, на якому правоохоронці намагаються витягнути водія з автівки, який припаркувався на зупинці для автобусів. Успокойтеся, я вам ніж не робив. Вийди з автомобіля. Я показав. Будеться складати протокол. За що? За зупинку. У мене аварійка включена. Маєш 10 днів на оскарження. У мене аварійка включена. Отак тримай, все. Співробітниками поліції розпочато службове розстеження відносно конфліктної ситуації за участі водія транспортного засобу та співробітників групи реагування патрульної поліції Міжгірщини. Буде з'ясовано правомірність дій учасників інциденту та надано їм об'єктивну та правову оцінку. Якщо це власне буде доведено, що співробітники поліції дійсно перевищили свої повноваження, тоді відповідно їх буде відповідним чином притягнено до відповідальності. Складові до зброї виявили закарпатські прикордонники з митниками в автомобілі у пункті пропуску Тиса. Про це сьогодні повідомила речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук. Авто прямувало на виїзд з України. Правоохоронці залучили до огляду машини службового собаку. Під час огляду прикордонники спільно з митниками дійсно виявили у багажнику складові до вогнепальної зброї, креслі для заряджання патронів, магазини, предмети для чистки зброї, пружини для спускових гачків, пружини на запобіжник, частини ударного спускового механізму, складові частини до магазину, цілики, буйки, курки тощо. Про цей факт прикордонники повідомили співробітників Національної поліції, які після відповідних процесуальних заходів передали виявлені складові до зброї. Другий день змагань із легкої атлетики «Кубок Дружба» почався сьогодні в Ужгороді. Участь у ньому беруть спортсмени із 14 областей України та один із Кот-д'Івуару – Африка. Про це розповів віце-президент Федерації легкої атлетики на Закарпатті Анатолій Коломоєць. Змагання організували на стадіоні «Авангард». Деталі в сюжеті. Жилдаз Бахі навчається в Івано-Франківську. На змаганнях представляє свою батьківщину – Кот-д'Івуар. Давно займався спортом, але я давно займаюся спортом, але у мене була невелика травма. Та цього разу, думаю, все буде нормально. Сьогодні буду бігти 100 метрів. Це мої перші 100 метрів у цьому сезоні. Я готовий, але не можу сказати, що надто готовий. Після забігу подивлюся, що добре і чого не вистачає, і буду займатися знову із тренером. Ми будемо там іще раз з тренером. Моніка Бондар 6 років займається легкою атлетикою. На Кубку Дружба бере участь у забігу на 100 метрів. Три рази на тиждень маю тренування, до цих змагань тренувалися. Багато тренувань було. Ну, суперники сильні. Є трішки така тривога, але я вірю в себе.
Тренерка Моніки Євгенія Попович розповідає, перед забігом спортсмену потрібно налаштуватися фізично та морально. Щоб налаштуватися на хороший результат, треба зробити гарну розминочку, зробити спеціальні вправи, не переживати, бути готовими перемагати. Спортсменки із Одеси зараз роблять розминку. Тренер дівчат Артем Луць каже, його вихованки братимуть участь у забігах на 100 метрів та в стрибках у довжину. Дуже спеціально не готувалися, але це один із стартів до підготовки до чемпіонату України. Тобто такий підготовчий старт до основних змагань у сезоні. У нас початок сезону, один з перших стартів, тому нам необхідно десь змагатися. І ми вирішили до вас приїхати в гості, позмагатися з західними спортсменками. Кубок «Дружба» триває два дні – 9 та 10 травня, розповів віце-президент Федерації легкої атлетики Закарпаття Анатолій Коломоєць. Вчора ми проводили шоу-змагання гран-при стрибків, вони входять також у ці змагання, стрибали найсильніші стрибунки України. Сьогодні змагання будуть із 14 видів спорту – це стрибкові, стрибки в довжину, потрійні, стрибки в висоту і бігові види програми. У нас представлені 26 команд із 14 регіонів України і один спортсмен із Кот-д'Івуар. За словами Анатолія Коломойця, Кубок «Дружба» в Ужгороді провели у 58-ме. Турнір із питанку відбудеться 12 травня в Ужгороді. Проведуть його на спортивному майданчику загальноосвітньої школи номер 5. Про це сказав організатор заходу Андрій Ганусич. Вхід буде вільний. Петанк – це французька гра в кулі, яка надзвичайно популярна у Франції. Дуже активно розвивається в Україні, зокрема Ужгороді, яке є одним із перших міст, де почали грати в петанк ще років 15 тому. Ми з силами першого закарпатського петанк-клубу вирішили зробити такі ігри для новачків, які хочуть спробувати себе в петанку, покидати кулі. Це буде такий неформальний захід, де зберуться більш досвідчені гравці, які покажуть новачкам правила гри, ази, якісь там речі про тактику, стратегії. Можливо, якщо у нас збереться достатня кількість людей, то ми навіть проведемо маленький турнір. Дощі, грози та вітер прогнозують цими вихідними та наступного тижня на Закарпатті. Про це сьогодні сказав синоптик Руслан Озимко. У передгірній та гірській частинах області можливий град. Водночас, за його словами, в області підвищиться температура повітря. Щодо температур повітря, то нічні температури повітря на весь цей період по всій області ми очікуємо в діапазоні від 5 до 10 градусів тепла. На високогір'ї температури повітря вночі становитимуть від 4 до 6 градусів тепла. Денні температури повітря на найближчий тиждень ми очікуємо в межах спочатку від 16 до 18 градусів тепла, це по низовинній частині території області, і від 14 до 16 градусів тепла – це в гірській частині території області. Але так як у нас йде потепління, то починаючи із вже 12 травня, у нас очікується температури повітря в день по всій території області від 18 до 23 градусів тепла. На високогір'ї в день буде від 10 до 15 градусів тепла. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Наступний випуск о 20:30.